Іван Приходько – мешканець Великописарівської громади, живе майже біля самого кордону із Росією. Поспішає на евакуацію. Ну, нізя вже лежать було, готе й готе в Луговці, так що хота прьода. Аж ета, шихвір там розбила. Чоловік каже, що залишався б і надалі, але доньки змусили виїхати. У дворі був, як чи вона ракета, як тасунула, така шкура попадала. Це Велика Писарівка від місця, ось тут, де ми зараз знаходимося, і до кордону з Росією лише 3 кілометри. І російські війська зараз прикордоння Сумщини дуже сильно обстрілюють. І ось приклад. Стріляють не лише артилерією, а й закидують авіабомбами. Оце воронка від бомби, яку скинув російський літак. Можете бачити наслідки. Вибуховою ударною хвилею руйнує все, що знаходиться поруч. Будинки, сараї, гаражі, зносить дахи. Тому місцеве населення звідси намагається виїхати. По той бік кордону вже не менш відомі Козинка та Грайворон, куди нещодавно здійснювали рейд російські добровольці з РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону, що воюють на боці України. Легіон пішов, да, і зразу на другий день нас... І ночило. Ночило. Два дні подряд. Після Легіону два дні подряд пустило. Гради, бомби. Каби, зразу, моментально. Тож там бої йшов довго, поки наші прорвалися там. І буквально за два дні він знаходився. За два дні. За день лишились всього. Місцеві жителі кажуть, що обстріли з боку російських військ були постійними, але настільки сильні вперше. Здебільшого летять авіабомби. Отам бомба впала. Оце воно туди прилетіло за сараями. І це видно, волна пішла. Ну це завжди у вас тут такі обстріли сильні були? Ні, ну були, ну Бог милував. Ми вже привикли, якби не... Мені оця ситуація. Стріляло там, знаєте, було, щоб ну такого не було, звісно. А яка ситуація? Ну, обстрілювали центр було, прилітало. Постріляють, постріляють. Ми сховаємося або в квартирі пересидимо і все. А ну а такого, звісно. Коли бомби кидали, це ж. За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації, Велику Писарівку зруйновано на 40%. Ось школа, суд, поліція, бібліотека. Тут були влучання авіабомб напередодні. Балки ще тліють. Ситуація не змінилася. Вже 2 неділі нас обстріли. Ситуація критична, грубо скажемо. На сьогоднішній день немає ні електрики, немає газопостачання у селищі. Практично вже більша половина мешканців евакуювалася. Світлана та Віктор – представники гуманітарної місії «Проліска». Максимально швидко в'їжджають до селища. Навколо все розбите бомбардуваннями. Їхнє завдання – евакуювати людей. Серед них і Іван Приходько. Зараз ми забираємо людей, які виїжджають з Великої Писарівки. Дуже критично, дуже страшно. Ви ж бачите, як ми приїжджаємо. У нас буквально 15 хвилин більше немає, і ми виїжджаємо. Вчора приїхали та почався обстріл. Благо, нікого не було для евакуації. Ми вчора тільки приїхали сюди, і почало 11-го, зразу почало прильоти. Нам прийшлось швидко смотатися. Катерина вже виїхала з Великої Писарівки самостійно, але тепер повернулася забрати речі. Приїжджаємо, щоб скоріше, розумієте, що вивезти, щоб забити, ну що, дощі підуть, що робити? Це Охтирка. Частину людей, яких евакуювали, поселили тут. Люди чекають, коли затихнуть обстріли, сподіваються повернутися. Треба груди садити, треба жити якось. Робота там осталась. Є й ті, кому повертатися вже немає куди. Ні, напевно, вже ми не повернемося. Напевно, тут будемо вже скільки треба. А тоді вже ж хто знає. Ну, мій син на війні, на границі. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.